відновлюємо медичну сферу в області. На черзі обласні лікарні інфекційні, як доросла, так і дитяча. Комплексно не ремонтувалися дитяча лікарня 35 років, а доросла 46 років. Виправляємо, фінансування вже є, роботи вже розпочаті. Фінансування за рахунок Європейського інвестиційного банку, а також долучаємо фінанси обласного бюджету. Маємо кошторис на усі роботи, поступово робимо ремонти там, де це конче необхідно, першочергові ремонти, і будемо відновлювати поступово обидві лікарні для того, щоб і доросла інфекційна, і дитяча інфекційна були в належному стані. Ремонтні роботи у нас були розпочаті в кінці 2018 року, вони досі продовжуються, планується закінчення робот в жовтні цього року. Що зроблено за цей період? Відремонтовано практично на 80% лікувально-діагностичне відділення номер 2, де будуть знаходитися хворі на нейроінфекції. Це хворі з тяжкою патологією. І я думаю, що вже до кінця року вони будуть госпіталізуватися конкретно це відділення. Керівництво нашої області звертає увагу на медицину, це пріоритетний напрямок. І Юлія Олександрівна ці питання курує, і тому у нас це все відбувається. Ми в прошлому році вже робили. Крыши практически все сделали, осталось немножко доделать. Мы заменили очень большое количество окон деревянных на пластиковые, на энергосберегающие. И мы делаем практически весь первый этаж капитальный ремонт боксов. Эти боксы будут нести достаточно большую нагрузку по госпитализации больных как корью, ветрянкой, особо опасными инфекциями, гриппом, лихорадкой неясного генеза. Таких больных очень много, и они должны пребывать в мельцеровских боксах, а первый этаж – это все мельцеровские боксы. Это спецбоксы с выходом на улицу, с усиленной изоляцией. За последних пару лет мы получили несколько дыхательных аппаратов, мы получили электролитный анализатор для определения электролитов крови, что очень важно для больных, которые теряют жидкость. Это отделение интенсивной терапии плюс кишечные больные в отделении. Мы получили гематологический анализатор. Это на сегодняшний день хороший очень прибор, который на современном уровне считает очень много параметров. И на все это берет очень мало крови. Для того, чтобы укрепить то, что мы сегодня с вами зафиксировали, я передаю медицинское оборудование клиничной инфекционной лікарні. Монітор пацієнта 3 одиниці, насос шприцевий 3 одиниці і функціональне медичне ліжко 10 одиниць. Дякую. Також домовилися на наступний рік запланувати у обласному бюджеті нове обладнання і устаткування, яке потрібно вам першочергово, і будемо рухатися для того, щоб оновлювати його поступово кожного року. Домовились?